Вітаю, дорогі гості нашої студії. Сьогодні нова українська платформа євроатлантичної інтеграції в рамках телеконференції «Нова парадигма взаємодії України-НАТО» намагається розкрити одну з найбільших державних таємниць нашої країни, яка звучить приблизно так – яку державу ми будуємо? Це питання стосується не тільки нашої країни, а стосується кожного вчора, сьогодні, завтра і наших дітей. З нами сьогодні в гостях президент Міжнародної академії казацтва Яхненко Михайло Іванович і віце-президент цієї академії Гордієнко Микола Олександрович. Тема нашої сьогоднішньої дискусії – Казацький університет індексу щастя. НАТО і індекс щастя. Звучить досить таки дисонансно. І для більшості наших глядачів взагалі де щастя і де НАТО. Речі, які дуже важко поєднати не тільки в головах, а й на папері. Але насправді, якщо ми відкриємо річну національну програму взаємодії Україна-НАТО під егідою комісії відповідної за всі попередні роки, то ми побачимо, що перший розділ присвячений цієї програми саме питанню, яку країну ми будуємо і що повинна ця країна дати нашим людям. Вона їм повинна дати роботу з 9 до вечора, їжу, сон, відпочинок, машину, квартиру 50 років, купу-купу болячих і проблем і реформування охорони здоров'я, чи наша країна, наша держава повинна дати своїм громадянам звичайне, нормальне людське щастя. І питання щастя, відповідності, наша держава категорично відмовляється обговорювати по простій причині. Тому що якщо сказати, що щастя – це не тільки їжа і не тільки робота, а щастя – це значно більша кількість показників і більш ємкна категорія, ніж фізіологічний мінімум, то придеться за ці слова нести відповідальність. І безвіз, а може бути безвіз з щастям. От за останні дні показало, що для 1682 людей, може це і було щастя. Але я не впевнений, що ці люди вважають безвіз щастям. Просто скористалися інструментом ці моменти. Чи може бути безроумінг щастям? Не всі користуються роумінгом, щоб позвонити там в Ізраїль. Не всі мають там родичів. І не всіх там тато консультує, як керувати країною. Чи може бути щастям ще щось таке, матеріальне чи щось таке? Я сумніваюся, що щастям може бути щось таке. Але водночас, як з'ясувалося, що в світі питання щастя вже проіндексовано і має низку показників, характеристик, яке дозволяє зробити не тільки життя людей адекватним, щасливим, а і питати у влади, а що вона зробила? А чи зробила вона це? Чи може бути якісне робоче місце, якщо між робочим місцем і будинком немає дороги? Чи може бути гарна дорога додому, якщо ви не можете пройти між мафами додому? І змушені штовхатися і так далі, і так далі. Чи може бути якісним життям, якщо вас годують неякісними продуктами харчування? Все це насправді входить в індекс щастя. Є різні інтерпретації, але це глибоко наукове дослідження. Наша задача сьогоднішньої зустрічі – це домовитися про приєднання до резолюції, про створення нової української платформи євроатлантичної інтеграції суб'єктів в галузі національної безпеки громадян України, пана Яхненка і пана Гордієнка. Яхненка, так, і пана Гордієнка. Це перша задача. І друга задача – між Інститутом політичного управління, який виконує функцію секретаріату платформи, укласти угоду про співробітництво в просвітницькій діяльності стосовно теми щастя. І цю тему ми назвали «Казацький університет індексу щастя». Тобто нам насправді, звичайно, важливе
питання щастя. Але якщо Казацький університет, Міжнародна академія казацтва взяла на себе цю ношу нести до людей інформацію про щастя, то наша задача їм тільки допомагати нести цю складну важку ношу і пробуватися через залізобетонний безвіз, значить, да, і фейки про безвіз, значить, як щастя, значить, ці моменти. Я, в принципі, розказав основну масу основні питань, які я хотів. Михайло Івановичу, Які у вас декілька зауважень? Да, зауважень бути не може, бо ми це започатковуємо, і це чистий лист. Так що тут кожен крок до щастя людини, а щастя, як можна його охарактеризувати, що це життя людини. Щастя є життя, і життя є щастя людини. А уже як наповнюється це життя людини, оце залежить від того, це якраз і той індекс щастя, як можна наповнитися. Тому що людина, ну, є таке поняття, що Господь Бог создав людину жити в радості. А він каже, це щастя, людина живе. Вона живе вже щаслива. Але треба жити так, щоб це було і безпека була, і загальна безпека, велика безпека кожної людини, кожного громадянина, а і народу, і країни. А для того, щоб зрозуміти, підійти до цього, ну, перше, що треба розвити культуру людини, щоб вона могла сприйняти, як це, що це, як жити далі, і як жити щасливо. Тому що народився, ти щасливий, що народився, а вже як жити, оце вже якраз те, що підходить під. То, що зроблено індексом щастя, щоб на кожному шагу. Ви керівник, і вже багато років керівник поважної структури в зовнішніх комунікаціях, а ви часом не бачите, що на цій стезі у вас більше опонентів, м'яко кажучи, в лапках, да, значить, ніж соратників. Тобто люба політична партія, яка бере на себе публічні політичні зобов'язання, коли вона побачить цей індекс щастя, вони ж вас ненавидять. Вони ж будуть вас вважати ворогами 30-те. А любий уряд, коли він побачить цей перелік, станом на 14-й рік показники, станом на 17-й рік, вони скажуть, що ви диверсант, і ви значить, повинні мовчати, а то Путін нападе, значить, да? Або взагалі агент Кремля, значить, да? Тобто ви зараз входите в такі от в цікаву таку от мейнстрім, який не зовсім в кільватері з нашою риторикою, яка в нас з основних телеканалів звучить. Тобто досить таки делікатний момент такий. От ви усвідомлюєте от, тягати рішення служби? Усвідомлюємо, але треба кому-то взяти на себе ту ж відповідальність, щоб донести людям, як дивитися, як розуміти своє щастя. То, що ми ж не тільки можемо всю життя нещасливі, не тільки все життя щось будемо жити, ми, діти, внуки, що буде конфлікти, буде Донець, буде Луганськ, буде ще інше. Ні, людина повинна все-таки жити щасливо. А як жити щасливо? Треба, щоб вас прийняли. Да, діалог, ну, хоч це і казацька мова, так що нема питань. Значить, то ми можемо говорити, доносить всім і депутатам, і кандидатам в депутати, і сьогодні, і членам правительства, і президенту, що він же теж хоче жити щасливо, правильно? Не тільки відповідати за країну, за народ, а жити щасливо. І як жити щасливо? Оце треба, щоб ми всі в місті знайшли оце. Я відкрив зараз річну національну програму під егідою комісії НАТО на 17-й рік. І тут якби зміст іде. І от у мене таке питання. От тут один з перших пунктів, от ключові соціально-політичні та правові реформи. Значить, да. І першим пунктом є децентралізація. Чи містить цей перший пункт взагалі дефініцію щастя? Децентралізація. Чи вона може бути нещасливою? Чи вона повинна бути щасливою? Значить, от, це, якщо цей пункт віднести до людей, значить, це якраз і є, ми повинні заточені, бо чай, да, так, да, під да, щастя. На щастя. То, що друге питання. Диктатура, вона це одна чи декілька осіб. Ви відчуваєте себе щасливим, що ви проголосували за Петра Олексійовича Порошенка 3 роки назад? Пропускаємо. Ні, нормально, я можу сказати, що то. Я ж як людина військова, просто можу сказати, що ні. Дуже щасливий, я відчуваю. Чому я себе? Тому що тут це і другим пунктом реформа виборчого законодавства. Значить, виборче законодавство не дозволило вам зробити адекватний вибір. Я правильно розумію? Це перше. І друге, що у нас, ми згідно виборчого законодавства, ми делегуємо свої права, да? А чомусь появляються депутати. Стоп. Вони повинні бути так, делегатами. Так, третій момент. Конституційна реформа. Вона має відношення до щастя чи не має відношення до щастя?
Чи пряме відношення до щастя? Чи вона повинна гарантувати щастя? Закон має право прямої дії, да? А щастя вона може тільки якось гарантувати. Да. Гарантувати оце, що ми називаємо індексом щастя. Слухайте, а от наступний пункт, він просто купу людей зробить нещасливими. Запобігання та протидія корупції. Виявляєте, скільки людей стануть нещасними, якщо зникне корупція? Так, от зараз можу декілька слів сказати. По-перше, багато людей не знають, що таке корупція. Знають слово корупція, а щось таке не знають, що таке корупція. У нас раніше було 4-5 статті уголовного, господарського кодексу, а сьогодні не знають. Треба людям роз'яснити, що це таке, а тоді вже він буде бачити, де воно там. А взагалі само запобігання діям, це є до щастя відноситься. А сама корупція – це вже не щастя. Я згадую, які машини у прокурорів, які маєтки. І от реформування прокуратури і щастя, значить, таке, знаєте, аж сльозу прибиває. Значить, от їм перша незалежна влада дала можливість, пропускаємо. А тепер люди повинні це якраз все привести до загального. Ну, дивіться, навіть пеніціарна реформа, значить, тобто людина після виправлення повинна все-таки отримати право на щастя, да? Реформування системи пробації, пропускаємо, я не розумію, що це таке. Розвиток діяльності суду присяжних. Теж, якби, навіть є, да? Реформування системи державного управління та розвиток електронного урядування. Ну, пряма дорога до щастя. Пряма. Да. Свобода слова та інформаційна політика. Ну, без щастя, без цих от речей, в принципі, неможливо. Да. Національна свідомість та підтримка меншин. Значить, ну, перша частина я розумію, другу частину треба людям роз'яснювати. Розумію, бо меншини в нас, можна сказати, то, що ми говоримо, в правому полі це корінні народи. Національних меншин, тут розумієте, це ще одна обставина. Значить, тут звузили національні меншини. Так, взагалі. Тільки національні. А насправді ж пенсіонери – це теж меншини. Угу. Значить, тут в наш один учасник. А пенсіонери, як, що вони не повинні, вони не люди, що, значить, вже, вони не мають прав, значить, ці моменти. Забезпечення прав і свобод внутрішньопереміщених осіб. Ну, це якби дуже актуальна тема. Ясно, що економічні реформи, бюджетна реформа. Щастя вкрасти з бюджету. Нещастя сісти. Да? Ну, для когось щастя, для когось нещастя. Ну, я вже звичайно, да. Реформа фіскальної та податкової системи. Отут, до речі, певний маразм наших спрощенців. Один торгує фальсифікованим маслом, другий торгує фальсифікованим сиром, трує себе, потім йдуть, купують фальсифіковані ліки і думають, що їм це допоможе. Розумієте це? Їм не можна пояснити, що треба, щоб хтось його контролював, а відповідності той буде вимагати, щоб тебе контролювали, щоб не їсти фальшиві ліки. Розумієте це? Ну це от ступінь маразму, значить, да, це спрощених цих от барих, їх ще називають. Ну тут взагалі тут важко щось раціонально пояснити, тут треба якісь, не знаю, ірраціональні люди щось лікувати. Значить. Реформа системи корпоративного управління – дуже велика проблема. Значить, для особливо топ-менеджменту середнього віку, 50 років, коли починаються проблеми, серцево-судинні напади і смерть перечасна, це дуже велике. Енергетичний сектор, Роттердам плюс. Ну, я думаю, що Роттердам 3 плюса буде втричі більше щастя. Да, ну, так, да, це якраз той пункт, що корупція і злочин. Так, і далі пішла зовнішня політика, розвиток відносин з НАТО, зберігання національного представництва в органах НАТО, розвиток відносин з ЄС, відносини з сусідніми державами, політика демократична. Тут цей розділ я звів би до одного. Значить, ми повинні мислити такими ж категоріями, як країни-сусіди. Ми повинні бути точно такими ж, і у нас повинні бути однакові оцінка щастя і розуміння щастя, що у них, що у нас. І по ідеї цей розділ 1-2, він, по ідеї, присвячений зближенню ментальному, етнічному, понятійному, категорійному і так далі, так далі. І по індексах. Ми повинні бути такими ж, і все це, і наша дипломатія повинна працювати на наше щастя, а не на їхнє. Для того, щоб ми були зрозумілим їм. Коли на одній нараді один псевдовчений, псевдоліберал Ігор, скажімо так, от доктор якихось наук економічних, значить, заявив, що український бізнес повинен перейматися збереженням робочих місць в Європейському Союзі, знаєте, ну він явно з цього параду ЛГБТ.
Знаєте? Але ж він за кошти німецького уряду вже десятки років консультує уряд України. Проблема. Таке щастя нам попало, значить, да? Разом з Пасхалером, значить, да? Який доконсультував уряди до трьох майданів, розумієте, ці моменти, чи до двох майданів. Значить, то якби проблема. Ну, оборонні питання ми не будемо обговорювати. Ще я зупинюся для наших глядачів на резолюціях. На резолюції повторюся. Значить, я вважаю, що це дуже важливо. Перше, про закон, на основі закону про основи національної безпеки України ми є суб'єктами, і такими самими суб'єктами, як президент України, Верховна Рада в галузі національної безпеки. 8 червня Верховна Рада прийняла зміни до законодавства, згідно якого наша інтеграція до євроатлантичного договору є уже законом. І відповідності, якщо ми раніше прагнули відповідати критеріям членства, то тепер це прагнення є обов'язковим, відповідальність критеріям членства в Європейському Союзі є обов'язковим нормативом, якби етап такий. І ми повинні йти до євроатлантичної інтеграції, до членства в цій організації. Членство в організації, воно є політичним рішенням. В великій мірі воно залежить не тільки від нас, а й від зовнішнього фактору. Але і ми теж, і зрілість громадянського суспільства впливає на цей процес. Вони все-таки моніторять суспільні настрої, вони моніторять, як люди ставляться, вони перепитують і дивляться оцінювання, вони бачать, що наші медійні канали належать олігархам, тобто вони викривлені інформація під інтереси, замовний характер носять, і це викликає певну недовіру, певну осторогу, і тому кожна комунікація, пов'язана з свободою слова і пов'язана з наближенням до НАТО, вона має надзвичайно велике значення. І тепер я не можу не надати слово Миколі Олександровичу, значить, що Микола сказав пару слів про індекс щастя. Значить, Микола Олександрович зробив прекрасний ролик, відеоролик, автор концепції, і зробив його всю. Найближчим часом ми його покажемо і будемо показувати перед кожною передачею в студії, для того, щоб людям пояснити і розказати краще один раз. Ну, так. Побачити як художній твір, ніж як купу цифр, ці моменти, що притягнули. І ми плануємо з Миколою Олександровичем зробити короткі 15-хвилинні лекторії по індексу щастя тут в студії, по передачі. Значить, це якби у нас такий от домовленість, майданчик. Бо насправді по євроатлантичному співробітництву питання щастя є питання номер один. Другим питанням це відповідність копенгагенським критеріям членства в Європейському Союзі. Хоча постанова Кабміну відповідно скасована. Але це не означає, що ми не повинні їм відповідати. І угода про асоціацію, вона не скасовує понятійний апарат. Значить, і не скасовує показники за цим понятійним апаратом, значить, да, щоб вони там не говорили. Да. Так що у нас, якби, коротше, прошу. І скільки хвилин мені дається? Пару хвилин. Пару хвилин. Значить, основне. Основне, історична довідка така, що індекс щастя в світі з'явився, коли почалась страшна фінансова економічна криза 2007-2008 року. Почались соціальні війни. І коли почали досліджувати дослідження стану суспільства, проводили питання людей: ви щасливі? Чи ні? Прості, дуже прості питання. Ви щасливі? І рахували, скільки в якій країні щасливих людей, скільки нещасливих. І виявилося, що в Європі тільки 5% називали себе щасливих, а в одній з найвідсталіших країн на землі, Бутан, їх 65 щасливих людей, 65-70%. Коли почали досліджувати науковці, перш за все, Великобританії, то виявилося, що в цій державі випускник Оксфордського університету для оцінки ефективності діяльності уряду запропонував валове щастя, поняття валове щастя, тому що щастя
буддійські релігії, це так як християнська любов, так там щось. Отож, я пропоную на цьому далі не розповідати, для того, щоб заінтригувати наших глядачів. Так. Значить, і потім, якби ці моменти розкривати. Це по-перше. По-друге, ви вже почали говорити ті речі, які можуть декому не сподобатися. Я маю на увазі політтехнологів. Да. Наче різних політичних сил, да? Бо ви міняєте, можете поміняти сам дискус, можете поміняти саму лінію дискусії між політичними партіями, от своїми лекціями. Значить. А це треба робити дуже акуратно, щоб вони не поламалися, щоб у них нічого там не зламалося і не зникло бажання перемогти на виборах. Ну, це такі факти. І тоді, коли дослідили... Я пропоную зараз перейти до другого питання нашого важливого, це до от угоди, яку ми зараз укладаємо між Інститутом політичного управління і Міжнародною академією казацтва. От які смисли, які ви очікуєте результати від цієї угоди? Значить, я ще скажу два речення по першому питанню. Все-таки ви хочете розкрити велику державну таємницю? Ні. Те, що коли індекс щастя припинив... Зараз я зроблю звернення до глядачів. Шановні глядачі, питання щастя на сьогоднішній момент вас не стосується. Далі можете не слухати. Це не ваше щастя поки що. Це щастя Британії і інших країн. До нашого щастя ми прийдемо в наступних передачах. Добре. Значить, спроба тут... Угода виникла, коли почали, я працював у Громадській раді Міністерства соціальної політики України і зайнявся індексом міжнародним, запропонував перший в Україні проєкт «Міжнародний індекс щастя ООН в Україні». То спочатку дуже скептично всі віднеслися, але так сталося, що потім дуже багато зацікавились, і справа дійшла до того, що вже створили Європейську академію щастя. Подивіться, значить, не Українську академію щастя. Ні. Не для нас, а для Європи. Значить, о, для них, значить, да. А я ж правильно казав. І друге, коли створили, я створив Казацький університет індексу щастя в інтернеті. Так перший, хто до мене звернувся, це був Далай-Лама. А потім почали звертатись президенти, уряди. І ми побачили величезну зацікавленість у всьому світі цим поняттям. І тому ми розробили свою українську концепцію індексу щастя. Там приміняють індекс щастя, а ми починаємо приміняти формулу щастя. І стільки багато тисячі повідомлень надходить різних. Ну, ми вирішили це зустрітися з вами і запропонували вам це, тому що це дуже важливо. Люди багато цікавляться цим, в цьому бачать якусь. І тут цікаво також те, що була запропонована нова концепція смислу життя людини. От людина живе, чого живе. Ну і от у бесіді там з Далай-Ламою та іншим, з'явилась дуже проста ідея, що людина, люди всі різні, але є два фактори, які об'єднують цих людей. Перше, що всі бажають щастя вже тисячі років. І це у філософії, і поети, і всі написали. І друге, люди прагнуть уникнути страждань. Тому сміл життя зводиться до того, щоб сприяти розвитку щастя, і друге, попередити виникнення страждань. Дуже проста практична філософія. Зрозуміло всім. Дуже просто. І на питання, Олександр хотів сказати, що угода, для чого угода? Тобто разом з Інститутом політичне управління, донести людям, дійсно, що таке щастя і як жити щасливо. Не просто управляючи, а жити щасливо. Тому що індекс – це константа, а формула – це розвиток. Ну, формула може, так, да, і дефініціал, і інтеграл може бути, може ділити. Різностороннє, а індекс – це
Ми Костя, я вас запрошую приєднуватися до нашої платформи. Хоча ви давно вже до нас приєдналися, значить, і ми якби вже не перший навіть місяць спілкуємося до цих. Але для нас зараз відбувається відеофіксація. І цей алгоритм відеофіксації ми зараз переносимо на укладання угод. І Інститут політичного управління готовий надавати майданчик і телеканал ТБ7 всім бажаючим здійснювати відеофіксацію моменту укладання угоди. Значить, це дуже важливий момент після скасування урядом і Верховною Радою печаток. Значить, при господарських і інших речах, значить, а так як в нашій державі. Да, в нашій державі питання репутація і відповідальність, вони дуже далекі від, да, від потреб суспільства, скажімо так, образно. Значить, то от ми готові допомагати людям компенсувати. Зараз фактично ми впроваджуємо інноваційну цю технологію, інтернет, електронну технологію фіксації укладання договору. Звичайно, ми не будемо зачитувати договір, ми його потім опублікуємо як текст в Інституті політичного управління, так само, як опублікована резолюція платформи. І підписанти опубліковані там з лінком на біографічні довідки. А зараз у нас заключна фаза. Я попрошу Вікторію Сороку, голову управління Інституту політичного управління, підписати з Миколою Олександровичем саму угоду. Прошу. Так, а ми постоїмо. Ти вони сядуть напроти, а ми, значить, да, значить. Мої вітання глядачам. Я вважаю, що вимірювання індексу щастя – це дуже важливо для суспільства, оскільки це може впливати на якість життя суспільства. У подальшому може впливати на розвиток, на створення деяких проєктів, втілення деяких ідей, які будуть потрібним суспільству для збільшення його щастя. Проте я вважаю, що вимір цього індексу щастя не може залежати лише від деяких критеріїв, таких як суб'єктивна оцінка людиною свого щастя, таких як екологічний слід, як очікуваність тривалості життя, а воно має включати більше критерій, таких як, наприклад, добробут суспільства. Це і матеріальні блага суспільства. Тому що людина, яка живе у бараках і без каналізації, не може бути більш щасливою, ніж людина, яка, наприклад, живе у власному домі з усіма матеріальними благами. Це і суспільно-політична ситуація України. І можливість людини до свого розвитку, до висловлення своїх думок, до свободи слова. Що ви про це думаєте? Ну, ви сказали те, що якраз все, ну, можу сказати, це не те, що думає, це не тільки ушами, це і серцем можна почути те, що ви сказали. Так що якраз це те, що до людей. Так що я думаю, тобто, що впевнений, що ми якраз разом це питання здвинемо і будемо доносити людям, і буде все більше і більше людей, не тільки організація, а організація – це люди. Більше людей, які долучаться до того, щоб зрозуміти, що таке щастя і як бути щасливим. Бо, ну, от на язиці було, все одно скажу. Ми кажемо, олігархи там от построїли багато живуть, багато грошей, багато проблем. Вони теж не щасливі. Мало грошей, теж не щасливі. Але це цінності гроші. А от сьогодні ті цінності людські, от які треба, щоб люди знали. І з цими цінностями, життєвими цінностями, жити, значить жити щасливо. Якщо розуміти цінності, це наше завдання – розкриті очі. Бо є таке, що в п'ятикнижі там написано, ум возводяще к познанню разума приводяще. От це оце наша задача, щоб людям розкрити розум. Дякую. Ваша думка? Ви дуже правильно поставили питання. Коли почали приміняти щастя, виникла проблема, як його виміряти. І от уряд Великобританії виділив 2 мільйони фунтів стерлінгів для того, щоб формулу щастя написали. Коли цю формулу щастя написали, вона містила 9 показників тільки. І це почали розглядати особисте щастя, соціальне щастя і духовне щастя. Це перше було. Це пов'язане з комунікаціями, з духовним розвитком, так? Так. Такі перші були три формули. І вони якраз дали відповідь, математичну відповідь на всі ваші питання. І тому
дуже швидко індекс щастя поширився серед 193 країн світу і за 5 років подолав кризу. І тоді почали інші розвитки індексу щастя. Почали для державного управління, для виробничого управління приміняти. Ну і, до речі, є в світі є одна країна, яку називають щасливою країною. Це народ Хунзі створив її. Там особливість та, що люди живуть 120-150 років, ніколи не хворіють. Французькі науковці прислали комісію, щоб вияснити не єдине питання, чи є хоч один хворий в країні щастя. І не виявили жодного хворого на онкозахворювання. І тому здоров'я складає 80-90% поняття щастя. І там інші. Але є інші, найпростіший індекс. Здоров'я може залежати від матеріальних благ людей? Обов'язково, так. Напряму залежить. Да. І причому маразм в нашій країні люди купують чисту питну воду в бутелях і запивають таке, не знаю, що назвати, да. Що вони до рота кладуть, що вони їдять, значить, що просто втрачається сенс купувати чисту воду. Розумієте, хай краще б скалюжі вже пили. Бо, значить... Ще один особливість, так. Та, що найпростіша формула щастя, це формула сімейного щастя в США. Там визначили, що якщо людина за рік заробляє 76 тисяч доларів, то це вже достатньо, щоб вона була щасливою. Тому я Дякую за вашу відповідь. Значить, зараз урочистий момент в нашій передачі підписання угоди про співробітництво. Для Інституту політичного управління це перша політична угода між громадською організацією. Дату. Так, дату я напишу. 12 червня. Я також хочу наголосити, що особисто ви та інші учасники проєктів наших, таких проєктів, як Козацький університет індексу щастя, також інших проєктів у рамках допарламентської сходжувальної конференції, можуть тут проводити свої телепрограми особисто, щоб поширювати ваші думки та ідеї. Дякую, спасибі. Дякую, спасибі. Також я сподіваюся, що наша співпраця лише на цій угоді не буде поширюватися, а ми також будемо вас запрошувати у наші інші проекти, а також до наших телепрограм. Обов'язково, так. Дякую. Спасибо. І до наступних зустрічей. До побачення. До побачення.